23 вересня скликали позачергову сесію Смілянської міської ради. На розгляд депутатів винесли єдине питання – про надання згоди комунальному підприємству «Сміла Комунтеплоенерго» на укладення договору щодо постачання природного газу з товариством газопостачальна компанія «Нафтогаз Трейдинг». Необхідність підписання нового договору виникла у зв'язку зі змінами в серпні цього року в законодавстві щодо проходження опалювального сезону 2022-2023 років, пояснив заступник міського голови Сміла Богдан Дубовський. Відповідно розроблений новий договор. Будь-яке підприємство таке може користуватись і старим договором, але ціна для всіх категорій по газу буде 38 тисяч. До того, щоб ми користувалися цінами ПСО, які будуть діяти цього року, цього опалювального сезону, да, враховуючи статут підприємства, засновник підприємства, саме Смілянська міська рада повинна надати згоду підприємству на укладання цього значного правочину, а саме підписання договору на постачання природного газу. Яка там буде ціна? По категоріям 6 чимось населення, 16 бюджети, 38 інших. Ціни по першим двом категоріям такі, які діяли минулого року. А по іншим? По іншим комерційна ціна, але затверджена на весь рік, 38 тисяч чимось. Але враховуючи ціну на газ, тобто буде відшкодування різниці тарифів з держави. Ми затверджуємо розрахунок економічно обґрунтованого, і держава повинна відшкодовувати різницю в тарифах. Єдиний постачальник газу по всій Україні – то «Нафтогаз Трейдинг». Це дочірнє підприємство НАК «Нафтогаз України». Пояснення заступника міського голови депутатів задовольнили, і рішення сесії було позитивним. Тож тарифи на теплопостачання у Смілі залишаться незмінними. Питання підготовки міста до сталого проходження опалювального сезону 2022-2023 років залишається одним з пріоритетних завдань міської влади.